12 команд, один переможець. У Рівному 13 січня стартує відкритий обласний футбольний турнір «Імпульс Вінтеркап» пам'яті Володимира Шмургуна. Уже відбулася нарада з представниками команд та жеребкування календаря. Гратимуть щовихідних у суботу та неділю на стадіоні Академії «Імпульс». Внесок із команди – 25 тисяч гривень. 20 тисяч буде уходити на організацію, на суддівство, на медиків, на оренду поля, а по 5 тисяч кожна команда вирішила, прийняла рішення виділити на ЗСУ. 20 тисяч Академія футболу «Імпульс» додає і 20 тисяч РОАФ. Таким чином 100 тисяч гривень ми передамо на Збройні сили України. Формат змагань передбачає матчі кожної команди з кожною, а після краще розіграють головні нагороди у фіналі чотирьох. Серед учасників – гості із Волині – це Славія з Боратина. А також колективи з Рівненщини. Будуть представники Дубенщини, Садового, Костополя та команди з чемпіонату Рівненського району. Зокрема, й чемпіон – Славія із Великої Омеляни. Тренер минулорічного бронзового призера обласних змагань Вадим Жак каже, основний акцент робитимуть на підготовку команди до сезону та перегляді нових гравців. Втім, від перемоги, додає, його Сокіл із Садового відмовлятися не буде. Правда, розуміють, завдання не з простих. Любий турнір, на який заявляємося, це, звичайно, медалі, ну і максимально чемпіонство. На даний момент, наскільки я знаю, 95% команди залишилось минулорічного складу. Єдине була, є пропозиція від нашого президента Іванова Івана Івановича, щоб команда омолоджувалась, так що будемо робити ставку на молодь і працювати з молоддю на майбутнє. Попередньо своє бажання грати підтверджував і чемпіон Рівненської області Сарненський «Маяк» та команда з Вараша, але в останній момент колективи від участі відмовилися. Триватиме турнір протягом січня, лютого та березня. Голова РОАФ Олег Кучер каже, цьогоріч 50 років з моменту заснування турніру. Вперше змагання пам'яті Шмургуна провели ще в далекому 1973 році. Починаємо раніше, тому що він буде розтягнутий. І не буде так проводитися, як зазвичай, що команди грали і в суботу, і в неділю. На суботу і неділю запланована буде у команд одна гра. Ми так проведемо десь до 8 турів, бо взагалі планується 13 турів. Після 13 турів ще буде 4 команди, які розіграють основні призи нашого турніру. Минулого року у турнірі пам'яті Володимира Шмургуна участь брали 11 команд. Перемогу здобув колектив «Карс» із Бармаків. Цьогоріч команда також бере участь у змаганнях. Чи вдасться колективу захистити титул, дізнаємося уже в березні. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.